я вважаю, що в даному випадку не слід було все-таки йти на поводу підприємців. Тому що, слава Богу, що в нас нема катастрофічних наслідків. Ну це ж робиться все не для того, щоб заборонити людям працювати, щоб не дати людям можливість працювати. Ну хтось же ж розумний придумав певні заходи. Подобається вони комусь чи не подобається. Є можливість там заробити гроші, чи нема можливість заробити гроші. Це окремо. А є питання безпеки і здоров'я людей. Це, як на мою думку, трошки важливіше. І якщо вже навіть брати ті рішення, які нам були надані зверху, скажімо так, да, то якщо по продовольчим, агропродовольчим ринкам є чіткі правила, що робити, то слово «промисловий ринок» ніде не вживається. Тобто вживається поняття «заклад». Якщо вживається поняття «заклад», і кожен із підприємців, який працює на ринку, вважає, що його точка торгова – це заклад, то він може це зробити і без рішення виконкому. Тобто, а в даному випадку я просто вважаю, що ну, таким чином керівництво ринку, приватного ринку, хоче перекласти свою відповідальність на міську владу. Ну, це моя особиста думка з цього приводу. Вона може не збігатися ні з думкою міського голови, наприклад, ні з думкою інших посадових осіб виконавчого комітету. Але в мене є певне бачення цієї проблеми особисте. Тобто я вважаю, що якщо нам написали от виконавчий комітет, нехай вирішить питання в залежності від епідемічної ситуації в місті, чи відкривати його, чи не відкривати, і це було б на наш розсуд, то нема питань. А от оця стихійна така, оце стихійне відкриття ринків, яке відбувається там в Києві, в Черкасах, там в інших містах, ну я вважаю, що все-таки слід дотримуватися певних правил і світового досвіду. Якщо все-таки навіть посилатися на ті засоби масової інформації, а як я зрозумів, то позиція підприємців і керівництва ринку – це от по телевізору сказали, то якщо ви дивитесь той же телевізор, то по телевізору що сказали? Що в Ухані новий сплеск коронавірусу. Ну невже це не зрозуміло? Ну, що це дуже серйозно. От як би хто не розказував, що це все там єрунда, і це все надумано, і це все там якісь проїски там врагов, там і американці, і китайці це все зробили. Розуміємо все, але маємо те, що маємо. Ми конкретно зараз маємо цифри, які нам говорять про те, що є люди, і є люди, які хворіють. І те, що в Смілі зараз немає такої масовості, що Сміла не закрита була як Кам'янка, це тільки наша заслуга. Тому що ми заборонили, як тільки побачили, і ми вжили певних заходів, коли ми це все побачили. І якщо сказав би вже головний санітарний лікар України, все вже, нема небезпеки, працюйте, нема питань, працюйте. Я вважаю, що в даному випадку слід дотримуватися саме тих вказівок, які надає нам держава в особі Кабінету міністрів і головного державного санітарного лікаря України.